В Уганді зазнав краху бойовий гелікоптер Мі-28. Н. Угандійська національна армія повідомила про постраждалих та загиблих, а також руйнування внаслідок аварії гелікоптера. Інцидент стався 2 січня в селі М'ямісінгірі в Бваніка регіоні. Гелікоптер Мі-28 вилетів з аеродрому Сака і направлявся до Демократичної Республіки Конго. Внаслідок падіння гелікоптера в селі постраждав один з будинків, убивши його мешканця, а також загинув увесь екіпаж гвинтокрила. Уганда стала третім замовником гелікоптерів Мі-28Н після Іраку і Алжиру. Загалом, Уганда замовила 57 одиниць цих гелікоптерів. Мі-28 не є експортною версією російського Мі-28Н. Уганда встановила на своїх Мі не радар н 025 Е, а також подвійне керування як і на Мі 28 УБ. Також на всіх гелікоптерах Уганди встановлено бортовий комплекс оборони президент С. У селі Ні Місінгірі розбився один з трьох гелікоптерів Мі двадцятьне, отриманих нещодавно у 2022 році у Російської Федерації. У 2023 році Уганда навчила своїх пілотів та інженерів новим мі 28 не вісьмох місяців 12 військовослужбовців Уганди проходили навчання пілотуванню бойових гелікоптерів, а 52 військових інженери отримали навички обслуговування російських гелікоптерів. Угандійські військові стверджували, що їм потрібні ці гелікоптери для боротьби з бойовиками Господня армія опору на півночі країни. Можливо, бази та опорні пункти бойовиків розташовані в південному судані та прикордонних територіях доктор Конго.